Вітаю вас, як завжди, у цій порі програма «Під абажуром». І ми разом, ви, телеглядачі і радіослухачі, і я, автор і ведуча Наталя Паляниця. І, звичайно, гість. Хто це буде, я зараз вам розповім. Справа в тому, що у Хмельницькому нещодавно проходив такий літературний фестиваль «Як слово єднає», організатором якого були Тамара Козицька і Віталій Міхалевський. І цей фестиваль тривав більше тижня, приїздили сюди до нас літератори, з України і не тільки, і з інших країн. Знаєте, коли міський голова Олександр Самчишин це все подивився і дізнався про це все, і сказав, слухайте, так напівжартома, скоро, каже, Львівський форум до нас сюди переїде повністю, тому що дійсно це було достатньо потужне свято. Були перформанси, літературні зустрічі, літературні читання, знайомство з авторами, ток-шоу і багато-багато чого іншого. Віп-гостями на цьому фестивалі був поетичний театр з міста Вінниця. І сьогодні у мене в гостях поетеса Ірина Федорчук. Коротка довідка. Ірина Федорчук – поетеса, прозаїк, публіцист, член Національної спілки журналістів України. Народилась 22 червня 1970 року у місті Тетіїв на Київщині. Вищу освіту здобула у Вінницькому державно-педагогічному інституті. За фахом – учитель української мови і літератури. Працювала у школах міста Вінниці, упродовж півтора десятка років очолювала редакцію часопису «Педагог» Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Зараз є очільницею Вінницького будинку культури вчителів, керівниця літературно-мистецького об'єднання «Імпреза», автор двох поетичних збірок «Хочеться дощу» та «Перлинки від Іринки». Одружена, має двох синів. Добрий вечір, Ірина. Здравствуйте. Доїхали нормально? Дуже добре. Це прекрасно. Ми раді вітати вас у Хмельницькому. Взагалі, що вас поєднує з цим місцем? Тому що я точно знаю, що ви не вперше. Тому що навіть рік тому ми з вами були у такому неформальній такій обстановці в одному товаристві, дуже цікавому. Та? Що поєднує з Хмельницьким? Ну, з Хмельницьким нас, вінничан, поєднують давні творчі зв'язки. Ми знаємося десь із року 2016-го. Ми бували разом із хмельничанами вперше на ахматівських читаннях. Далі були запрошені на фестиваль «Божолє». Потім ми були учасниками творчого променаду «Теракотові котики». А далі ми вирішили закрутити щось подібне у себе. І ось ми організували, власне, минулого літа всеукраїнський літературний фестиваль, який називається «Нехай це буде за велінням серця». І першими, кого ми вирішили сюди запросити, були хмельничани. Це Віталій Міхалевський, це Михайло Цимбалюк і Маргарита Каменева-Шеверно. І вони їздили до вас на фестиваль? Вони були нашими співучасниками, вони з нами творили і витворяли, ми зводили цих людей рандомно у пари, от, і з того вийшло такий, ну, такий гарний заміс. Ну, тоді вітаю спочатку. Та, нехай процвітає далі у вас цей фестиваль. Дякую. Та? Він у нас процвітає, він вже відбувся удруге цього року. Два роки. Ну, бачите, це чудово. І нехай дійсно він живе, тому що такі споріднені душі мають дійсно об'єднуватися і мають бути разом, тому що їм є що показати, є що сказати. Відносно цього, у вас є поетичний театр, та? З яким ви приїздили до нас у Хмельницький. В чому його особливість? Та? Чим, хто є учасниками цього театру? Хто є глядачами? І взагалі, як відбуваються оці ваші вистави? Ну, я почну ще трошечки далі. Заїду. Я теж от два роки, майже два роки тому організувала літературно-мистецьке об'єднання «Імпреза». «Імпреза», так. Ми об'єднуємо теж творчих людей, але не тільки з осередку письменників. А до нас долучилися фотографи, люди, які вміють танцювати, співати. І от ми проводимо разом з ними такі гарні літературно-мистецькі заходи. Тому що це цікаво. Це синтез мистецтв. Це тоді виходить така, знаєте, цікава така бомба, коли людям, ну, є що показати, є що побачити, от ми взаємодоповнюємо один одного. От, зокрема, недавно, ось у нас в суботу, був такий уже 12-й всеукраїнський фестиваль поезії на Поділлі «Підкова Пегаса». Так от ми починали, власне, не з поезії, а з музикування. У нас, до нас долучились такі молоді митці, як Вероніка Гана із своїм вокальним тріо, називається «Інтонації». Дівчата пишуть дуже класні пісні, вони озвучують їх наживо, і, ну,
Це класно, це просто треба бачити, і це не фонограма, це живий звук, це люди, яких можна торкнутися рукою. Все, що живе, воно торкається безпосередньо і потрапляє однозначно прямо в душу. І ось у нас навесні з'явилася ідея зробити ось такий поетичний театр при імпрезі. Вперше ми вирішили апробувати, що це і як це. Знаєте, на кому? Ні, на бібліотекарях. У нас є така Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Тимирязєва. І першими слухачами були працівники бібліотеки. Далі ми з цим проєктом... Ви потрапили саме в те середовище, яке може оцінити це, мені здається. Так? А цікаво, чи було у вас таке середовище, яке, яким незвична ця форма? Тому я чому так кажу? Не тільки ця форма, а взагалі поезія. Тому що я колись робила опитування на вулиці, і по-різному люди відповідали, чи потрібна сучасній людині поезія, до прикладу, але були такі відповіді, ні, вона мені не потрібна, для чого? Я не бачу місця їй в моєму житті, і мені нормально живеться, я щаслива людина. А я хочу вам сказати, ми ж не можемо нав'язати їм свою думку, правда? Звичайно. Але це не означає, що ці люди можуть бути повністю відсторонені. От друга наша зустріч поетичного театру «Мрійники» із читачами, слухачами відбулася в кав'ярні, яка називалася «Арт-територія». Ми пішли до звичайних людей. Звісно, прийшли нас підтримати люди, наші друзі, наші колеги по Перу, але там були звичайні містяни, звичайні відвідувачі кав'ярні, і вони нас слухали із великим задоволенням. Після того у нас пододавалися у Фейсбук друзі із отих пересічних громадян. Ірин, мені цікаво, це звучить музика і звучить поетичне слово, так? Якщо я правильно зрозуміла. Тобто це такі поєднання, власне, музики. Тобто налаштування душі якраз іде на тому камертоні, який поєднує в собі і музику, і поезію. Хто є учасниками? На сьогоднішній день ми в Хмельницький привозили поетичний театр «Мрійники» у складі моїх двох колег. Це поет і прозаїк Олег Ратніков і музикант, людина-оркестр Сергій Головатюк. Він нам музикував на гітарі, але Сергій приїхав в Хмельницький із саксофоном, так що хмельничани чули Головатюка, ще й саксофоніста. Ви є авторкою на сьогодні двох збірок. Ви з ними прийшли сьогодні у студію. Так. Давайте мені одну із них. Давайте спочнемо з цієї. «Перлинки від Іринки». Та це дитяча збірочка. Мені здається, для того, щоб писати для дітей, то потрібно відчувати душу дитини, потрібно знати, чого вона хоче, але найголовніше, потрібно її любити, щоб розмовляти з нею тією самою мовою, яку вона може і відчути. Що за збірочка, що в ній? Розкажіть, і коли вийшла? Це збірочка дуже-дуже свіжа. Вона побачила світ 30 серпня. Це була п'ятниця, кінець робочого тижня. А я забрала збірку, так, із друку. Вона ще пахне. Пахне, так. Я забрала її з друку, вона ще були сирі малюнки, ще сирі сторінки. Так. Я, звичайно, з цієї студії вас не відпущу, якщо ви не прочитаєте щось дитяче. А якщо я почну не з дитячого, а з такого, щоб прокласти місточок від дорослого, щоб таким чином презентувати взагалі якийсь певний ваш стиль, презентувати те, що ви відчуваєте, давайте зробимо так. Як добре залишатися дитиною, у світле щось, у гарну казку вірити і довго жити мрією єдиною, і по собі усіх довкола міряти. Носитися по місту не вгаваючи, тримаючи розхристаною душу, на погляди чужі не обертаючись, після дощу стрибати по калюжах, бо що тобі той осуд іншобачення, коли чуття накочують лавиною? Пусте, забудь, воно не має значення, нехай бурчать, а ти лишайся дитиною. А ти лишайся дитиною, так нам радить, і мені здається, що і сама вона така є. Гостя, яка сьогодні присутня під абажуром, це Ірина Федорчук, поетеса з Вінниці. І, звичайно, я продовжую з нею розмову, тому що ще дуже багато запитань, і сподіваюся, що Ірина буде ділитися з нами. Якщо ми вже такий місточок проклали до дитинства, мені здається, що ви, власне, були дуже чемною дівчинкою в дитинстві. Ну, мабуть, так, мусив. Я виховувалась в такій сім'ї, де, мабуть, і треба було бути чемною. Так. У нас був відчим,
У нас була строга дисципліна, і тоді треба було бути чемною дитиною. Чесно, це інколи, мабуть, переростало в якісь деякі комплекси по життю, але приходить час, я розумію, що життя дуже стрімке, дуже мінливе, і цього треба позбавлятися. Жити вільно, дихати самі і дозволяти це робити тим, хто біля тебе поруч. Тобто щось не давало вашій вільній поведінці бути природньою? Ну, дивіться, ми жили трошечки в інший час, ніж живуть теперішні діти, правда? Це було інше життя. Не було ніяких інтернетів. Ви пам'ятаєте, як ми збиралися біля телевізора, коли показували передачу «Катрусин кінозал», а ще через тиждень «Срібний дзвіночок». Це не таке засилля мультиплікаційних фільмів, художніх фільмів для дітей, які мають підлітки і маленькі діти зараз. От, ми все одно ми були слухняні, ми сиділи вдома, ми допомагали весь час батькам, правда? Тепер діти все одно вільніше живуть, вільніше спілкуються один з одним, з дорослими і так далі. В цьому теж є свої великі плюси, тому що світ міняється. Добре, тоді від вас дитячий віршик. Віршик для дитинки. Є в мене там такий вірш, і я інколи навіть задумувалася, може мені було так і назвати збірочку. Але знала, що може не всі зрозуміють, тому що вірш має дивну назву. Мені здається, перлинки, вітеринки, це взагалі супер. То спонтанно вийшло і в останній момент. Ну, от все, така а вірш має, така називається назва. Жуб. Жуб? Жуб. Ну, власне, зуб. Зуб. Ага, але а, жуб. Філологи, учителі-філологи мене зрозуміють, його треба було записувати в фонетичній транскрипції у квадратних дужках, бо він написаний так, як говорить дитина. Дитина. Угу. Читаю. Все. Давайте. По секрету розкажу, розхитавша в мене жуб. Чи вже третій, знову передній, але ж ці передні вредні. Я ж мужчина. Вдвох і штатом вирішили, треба рвати. Шльожи лити справа марна, чи ж урешті-решт негарна. Все, наваживши в момент, нитка клашний інструмент. Татко вужлика в'яжав, а пуштун крутнувши й впав. Не шваріча, чи ж дрібнича, де мій жуб вишить на нитчі. Супер, браво. Дякую. Мені здається, що ваша аудиторія, дитяча аудиторія, так само би вам аплодувала, їм би теж все дуже сподобалось, особливо в тій манері, в якій написано, власне, цей вірш, це взагалі чудово. Ну, вони такі, є їх багато, вони, знаєте, трішки з підстріканнями, коли кажуть дітям не можна, а як, коли не можна, як пізнати світ? Дитина мусить абсолютно іти в калюжу, наступати на якісь от свої грабельки і отримувати досвід. Угу. Давайте про другу збірочку. Я вам цю віддаю, беру у вас іншу. Це збірка «Хочеться дощу». Вам хочеться дощу? Мені його дуже хотілося. Мій дощ пройшов. Це був дощ такого, знаєте, і очищення, і оновлення, і гарних змін, які після дощу повинні відбутися в житті. І, власне, вони відбуваються. Ви про дощ пишете дуже по-особливому. Він у вас різний. От якщо можна зараз декілька епітетів, там, метафор, я не знаю, те, що от хочеться зараз вам сказати, саме про дощ, це є для того, щоб наш глядач відчув от, то те ваше налаштування душі саме пов'язане з дощем і саме пов'язане з цією збіркою. Там є багато дощу. Ви знаєте, я коли задумалась, як назвати збірку, довго назву знайти не могла. А потім чогось, гортаючи вірші, побачила, що їх багато дощових, різних. Там є і легенда про дощ, там є і дощ якийсь так, як я казала, як очищення. Але зараз, от мені в пам'ятку, просто згадується рядок «А дощ іде, не встоїть, лопотить», що це приходить мить наснажної живої благодаті. От я запам'ятала його, і от така мить благодаті після дощу, я в ній живу, я її відчуваю, і хочу, щоб вона тривала далі і далі, і такою миттю я хочу ділитися із своїми читачами, своїми друзями, своїми колегами. А з чого пишуться вірші? Із радості чи болі? З усього. І взагалі, що це таке? Це вони, ну, як кажуть, приходять, а ти тільки встигай записувати, так? Ну, ці запитання, вони такі, їх, в принципі, ставлять будь-яким поетам, але відповіді бувають дуже різні, так? Все ж таки, це натхнення, чи це майстерність, професіоналізм, це радість чи біль.
от у вас особисто? Це дуже різні почуття, це і радість, і це біль, це образи дуже часто. Ми люди, ми сприймаємо світ по-особливому. І коли там щось нам болить, коли нам, ну, щось може і не подобається от мені, чи це якісь бувають такі ностальгічні моменти, там воно все є. А більше, от ми теж сприймаємо життя, ну, так от ми собі кажемо, чорні, білі там, та, як зебра наше життя, смужки, та, тих смужок чорних, білих. У вашому житті однаково, порівну, більше, менше, чого? Чесно? Чесно. Ну, чесно. Мабуть, в ідеалі, щоб, може, їх було порівну, або білого було більше. Може, було якось так порівну, а може, було навіть більше, я вважала, що більше чорних. До одного моменту, поки я сама не захотіла своє життя змінити. Чесно. Я написала, була такий пост у Фейсбуці. Мені дехто телефонував із друзів і казав, а для чого ти це робиш? Ти показуєш свої слабкості. Угу. Я показувала там не свої слабкості. Я давала зрозуміти людям, що я уже не така, яка я була досі. Іра, з чим це було? Тому що от ми зараз говоримо, ну, цій темі ми трохи приділили уваги, та, темі життя, темі якихось переломних моментів у вашому житті. І кажучи А, кажи і Б. Та? Хоча б я розумію, що, можливо, не завжди хочеться відкриватися там наповно, та? Але хоча б, ну, дайте якийсь натяк або орієнтир, з чим це було пов'язано. Це робота, це особисто, це що? З чим довелося вам так виходити звітом? Це багато. Це і робота, і особисте, і якесь отаке творче життя. Я люблю дуже справжніх людей, люблю щирих. Ви знаєте, я недавно була на відпочинку і познайомилася із жінкою, дуже класним психологом із Харкова. Вона старша за мене, ми якось так одна одну побачили і просто стали дуже якимись в секунді рідними. І вона мені казала, розумієш, злодій сприймає людей як злодіїв. Людина недобра як недобрих. А людина от порядна, вона думає, що всі навколо ходять порядні. Це правда. Це правда. Ми дійсно, у нас є якесь своє мірило, і ми дійсно сприймаємо його за своїм якимось мірилом. Та за своєю шкалою цінностей. Та, але не все в житті так. І не завжди буває так. Але, знаєте, все одно ми повинні, ну, прагнути цей світ, ну, трошечки змінити, хоч трошечки, біля себе об'єднувати тих людей, які нам близькі. Якщо ми світлі, то нехай подібне притягує до себе подібне, хай світло притягує світ. Є така тема, яка, ну, дуже болить, кровоточить просто серце кожного українця, це війна. І я знаю, що ви, як поетеса, душа така тонка, яка пише лірику, яка пише для дітей, але ви є патріоткою, і вас також це просто розриває, мені здається. Чи пишеться саме про це? Пишеться. Я мама двох синів, і мені не байдуже, де будуть завтра мої діти. Ми з чоловіком прожили уже життя, я не знаю, чи там хтось покличе його боронити державу. А діти в такому віці, коли це може статися. Угу. І я не хочу, я не готова ділитися своїми дітьми. Не готова. Я готова стояти навколішках, молитися за мир в Україні. І всіма фібрами душі хочу, аби він настав. Щось почитаєте, Ір? Почитаю. У мене такий вірш, який називається «Квітка». І коли люди чують, вони кажуть, а ви дружина атошника? Ні, я не дружина атошника. Минулого року, коли я презентувала збірочку «Хочеться дощу», мені подарували фіалку. І одного ранку я, готуючи сніданок, глянула на вікно на ту фіалку і написала такий вірш. Твоя квітка цвіте, о мій лицарю, мій Дон Жуане. Пам'ятаєш, малесенький пагін приніс якось ти. Поки соколе мій звитяжцю мандруєш світами, він угору здінявся, спалахнути пелюстям устиг. Я на квітку молюсь під склепінням високого неба, поки світ остаточно не вичах і не загрубів, заклинаю зірками, вітрами, бо так того любий мій треба. Своїх янголів хай відрядить в подорожні тобі, хай тебе пощадить, не висотує нерви і душу, щоб завчасно на скроні не впали сивини, як сніг. Я благаю це небо, бо жінка, благати я мушу.
хай нарешті кінець не вситиму бридкучій війні. Бережу твою квітку, даю їй живильну вологу, захищаю собою від сонця палючого і злив. Ми із нею удвох зачекались тебе, як у Бога. І що ми ті повторюєм, де ж він, коли вже, коли? Я тепер не сама. Мені сили і витримки стане. Мовчки зношу розлуку і ні разу в житті не квилю. Доторкаюся квітки сухими від спраги вустами. І вона, як дитя, що між нами і поруч із нами. Тихо віримо, спокій вже скоро настане. Повертайся, мій хлопчику, доблесний мій хулігане. Йди додому, живи, я чекаю тебе і люблю. Дякую, Домурашу, просто зараз відчуваю. Повертайся, мій хлопчику. Хай всі дійсно хлопці з війни повертаються живими і нехай в Україні буде мир, тому що ми за це молимося, правда? Ви за освітою викладач української мови літератури, та, Ірин? Питання до вас як до людини, яка плекає цю мову, яка її несе до кожної людини. Та? Чому в нашому суспільстві час від часу виникають такі ситуації, коли знову і знову говорять про те, що очевидно, про те, що в Україні має бути українська мова. Чому не хочуть того, щоб в Україні була українська мова? Саме визначення української мови як перше джерело, як основа нашої нації, чомусь зачіпає постійно. У мене не виникає такого питання, аби це була не українська мова. Я вважаю так, якщо ми народилися, виросли чи живемо в Україні, їмо український хліб, п'ємо українське молоко, то й мову ми маємо мати українську. Не виникає питань подібного штибу. Я пишаюсь тим, що я українка, я пишаюсь тим, що у нас така гарна мова. Наскільки вона древня, вона розмаїта, вона багата. Подивіться, які у нас маса варіацій, коли в російській немає отих стільки синонімів, яких ми маємо в українській. Коли ми маємо от прийменники чи ті самі сполучники, якими ми можемо варіювати, так? Починати речення, вживати в словосполученнях і так далі, так далі. Чому соромитися? За що соромитися? Нам треба мовою пишатися. І всіляко дбати нам, вчителям, людям творчим, людям, які пов'язані з культурою, аби нести цю мову таки в маси. І діти, які зараз народжуються, які підростають, повинні чути її. А коли будуть чути зазвичай щодня, повірте, вона їм не буде різати ні слуху, вона їм не буде здаватися. Це вже зараз і покоління інше. Зараз дітки маленькі спілкуються українською без проблем. Тобто це має пройти певно час, щоб просто цього питання просто не виникало. Ми маємо звикнути. От вона має бути чутною на кожному кроці. І тоді не виникатиме питання. Наша зустріч з вами відбувається у переддень Дня освітян. Свято, День вчителя, як його в народі так називають. Ви як очільниця на сьогодні, та, будинку культури у Вінниці вчителів, ну і крім того педагог, крім того поетеса, я гадаю, що у вас є що сказати і вчителям Хмельниччини, та й Вінниччини, та й чого брати, та й усієї України. Я побажаю своїм колегам, усім нам щастя, простого, звичайного, людського щастя, всеохопного і такого щастя, яке можливе у всіх вимірах, і в моральному, і в фізичному, і в матеріальному. А нехай збуваються мрії, великі, маленькі, потаємні, хай вони стають крилатими, ці мрії. Нехай будуть співучасниками цих мрій найрідніші люди. Тоді буде світ гарним, тоді житиметься добре і вчителям, і їхнім вихованцям, їхнім учням, а отже і батькам, які віддають своїх дітей до вчителя, аби той їх вів країною знань. Я вам дуже дякую за те, що ви приїхали в Хмельницький, за те, що ви побули у нас тут під абажуром, за те, що ви своїм поетичним словом прикрасили цей вечір. Дякую за цю зустріч вам, Ірин. Дякую. Я вам дякую. Наснаги творчості і так само у переддень з освітян. Бажаю, щоб і вам творилося, і щастя було більше і в вашому житті. Дякую. Дуже-дуже дякую. Взаємно. Вам теж. До побачення. До побачення. Знаєте, от
Ірина Федорчук каже, що вона просто пише, просто живе, просто ділиться своїми емоціями, просто ділиться своїми враженнями. Так, це дійсно так, але які слова вона для цього знаходить? Це була програма «Під абажуром». З вами була Наталія Поляниця. Почуємось, побачимося. Всього вам найкращого.